завітали до першої гімназії української Франківська з тою метою, щоб поділитися злученнями деякими ідеями стосовно потенційно вибору майбутнього життя, майбутньої професії. Ми тут в цьому закладі не перші. Ми постійно даємо дуже добрих студентів, тому ми вирішили провести реальну прес-конференцію, посвячену досвідом кафедри з подачі, з ініціативи нашого ректора Цепенко Ігора саме в цьому місці, для того, щоб мати шанс на подальшу співпрацю і зрозуміло, що очікуємо добрих студентів.